Температура води 0 градусів, видимість півметра. У спеціальному костюмі та зі спорядженням готується до занурення у воду Євген Ковальов. Для цього йому на плечі вдягають 25-кілограмовий балон із повітрям. У такий спосіб обстежують полтавські ставки. Один водолаз занурюється, інший скеровує його дії. Ми обстежуємо дно акваторії на предмет посторонніх речей, таких як каміння, ветки з дерев, піньки, сміття, покришки. Так водолази мають обстежити 77 ставків у Полтаві. Нині дослідили 34 із них, каже Євген Савчук. В середньому над водойми займає два водолази, які знаходяться під водою. Це близько 2-3 годин. Це робиться для того, щоб знати, які у нас водойми ще знаходяться в місті, які вони займають площадь, дно акваторії і глибини. Я сам можу виміряти глибину. У мене є для цього прибор, в який входить спорядження водолазне. І можливо вимірювати глибину ехолотом, який знаходиться на човні. Нині водолази працюють на водоймах Подільського району Полтави. Деякі ставки покриті льодом. Плануємо, що вже наступної неділі буде плюсова температура і вночі, і вдень. Ставки вкриті ще товщиною криги, яка складає 2-3 сантиметри, але вони покриті повністю. Тому фахівці рятувальної водолазної служби не можуть зануритися. Після обстеження полтавські ставки мають взяти на облік, говорить Олексій Чепурко. Кожен об'єкт інвентаризовано, ми зрозуміємо зараз по кожному об'єкту, що треба буде робити. Зараз з водними ресурсами працюємо стосовно виготовлення паспортів, чекаємо від них вартість цих всіх робіт, будуть виділені кошти і на кожен водний об'єкт буде виготовлено паспорт. Потім є у мене така ідея передати всі ці ставки на наше комунальне підприємство декоративні культури, для того, щоб навести там порядок. За словами Олексія Чепурка, після виготовлення документів ставки у Полтаві очистять від сміття та мулу. Грошей на обстеження водойм не витрачали. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.